У Запоріжжі завершився перший етап підготовки до зими міських фонтанів. Минулого тижня комунальники відключили їх від системи водопостачання, а також очистили і демонтували обладнання у найбільшому в місті фонтані – на площі Маяковського. Роботи з канцелярією фонтану залежать від його розміру фонтану. Бувають фонтани, наприклад, на бульварі Шевченка, там фонтани канцелюються за один день. Тобто можна за один день встигнути зняти і обладнання, і підготувати чаші до зими. Цей фонтан на площі Маяковського тут досить складно, тому що здесь він найвеликий і за розміром, і за об'ємом, і за кількістю насосного обладнання. Тобто здесь потрібно мінімум 2 дні. Протягом цього тижня планують накрити куполами фонтани на бульварі Шевченка і площі Поляка, а також демонтувати обладнання і законсервувати на зиму плаваючі фонтани на водоймах 3 міських парків – Перемоги, у Вознесенівському парку та в Дубовому гаю, повідомив фахівець комунального підприємства «Титан» Юрій Грицаченко.